Привіт, друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, до нас прибула ще одна посилочка з AliExpress. Ось така невеличка, маленька, як ви бачите. Тут написано, що це Mobile Phone кабель, якийсь кабель для мобільного телефону вартістю в 3,33 долара. Вага зовсім легенька. Ну, давайте зараз відкриємо і, звичайно, подивимось, що це там за кабель нам прийшов. Такс. Надрізали трішки упаковочку. Ось такий кабельок. Дивіться. Вау. Чисто китайський продукт. Ви бачите, все на китайському. Абсолютно. Ні одного слова на англійській. Ось такий прийшов кабель. Тут нічого немає. Прийшов в пупирці, це круто за те, що додатковий захист від ударів. Так, відкриваємо сам кабель і дивимося, ось такий прийшов кабельок на резиночці в тканевому переплетенні. Цей кабель називається 3 в 1, друзі. Отже, дивіться, він має з однієї сторони ось такий USB звичайний, а з іншої сторони ми бачимо, тут йде 3 мікро-USB. Такі ж самі є, тільки комбіновані виходи. Тут йде Lightning, Type-C мікро-USB, або 2 Type-C Lightning, або 2 Type-C мікро-USB, тобто вони є різні. Ну і зараз ми будемо його тестувати з вами на те, як він, довжина його десь приблизно сантиметрів 80. Зараз ми заміряємо, протестимо, тому пауза. Ну що ж, все, що нам потрібно для теста, це ось такий блочок зарядний, який я, до речі, теж придбав на AliExpress, ось такий тестер. Це те, що нам потрібно, і, звичайно ж, напруга. Це 220 вольт. І наші сьогоднішні будуть підопічні. Це дві лампочки USB, які я також придбав на, і третій – це ліхтарик, який також заряджається від мікро-USB. Так що будемо їх сьогодні ми з вами тестувати. Так, включаємо в напругу. І як це так зробити, щоб вам було краще видно. Так, ось тако, напевно, вам де краще видно, да? Ну що ж, включаємо в наш кабель в USB. І зараз ми будемо по черзі підключати по одному пристрою. Ну що ж, давайте першим включимо. Так, пише. Давайте обнулимо. Є. 5 вольт пише і 5,18 вольт 0 ампер. Так, ну що, підключаємо перший пристрій, це ліхтарик. Ось такий ліхтарик, він загорівся. І дивимось, що він показує нам. Тестер показує 0,35 ампера, тобто, ви бачите, пішов заряд. 5 вольт 11 і 0,35 ампер. Так, підключаємо другий пристрій, це другу лампочку світодіодну. Дивіться, я тільки вставив, вона залізла.
Тобто відклеїлась. Нічого, я приклею, це нічого страшного. Так. І включили, да? Бачимо червоне світло. Другий пристрій пішов до зарядки. І нам показує вже 5 вольт і 0,72 ампера. Ну і тепер підключаємо третій пристрій. І третій пристрій також включений. І що він нам видає? Видає нам 5 Вт видає. Що тут показує? Так і є, дивіться, 5,1 Вт. Тобто 4,98 і 0,1,8 ампера. 5,1 Вт. Тобто блочок не обманює. Давайте я спробую підключити хоча б один пристрій до мобільного телефону і подивимося, як навантажиться до мобільного телефону. І підключили до мобільного. І що нам показує? І дивіться, ампераж вже зразу зріс. 8,3 Вт, як ви бачите. Тобто він витягує. Ну, максимально я не знаю, скільки його можна розкачати. Якщо три мобільних телефона підключити, я не маю зараз, на жаль, можливості три мобільних підключити. Ну, я думаю, що цей кабель потягне. Тому якість така собі, як ви бачите, в принципі, 1 ось цей зліз. Ну, я думаю, це нічого страшного. Можна на гарячий силікон його назад посадити. Ну що ж, отаке вийшло відео. Ось такий USB. Тут тканева плетіння. І зараз ми поміряємо його довжину. І довжина його складає майже 1 метр. Якщо тут прикласти, ви бачите, що ось так от. Майже 1 метр. Ну, якщо бути точним, 99. Ну що ж, друзі, отаке вийшло відео. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Пока!